В общем, народ, хотів спросити, хто там на мене підписаний, пацани, в кого Renault Master, третє покоління, такий вопрос. То есть, появився якийсь непонятний стук, то ли в левом, переднем колесі, то ли в правом, ну непонятно, з кабіни понять нереально. Сначала я думав... Ух ты, бляха-муха. Ух ты, бля, вот это... Вот это да. Чуть не став. Короче, появився такий непонятний звук в одному із колесі. От, звук появляється періодично, то есть не постоянно. От, як він появляється? То есть, от я проїду, допустим, по кочкам, такий звук тук, характерний, металлический, ну, такий от жорсткий метал. Стукнуло, все. Дальше їду, ну, нормально все, ніяких не стуків немає, нічого, ну не пойму. Їздив я на СТО, думав проблема в шрусах, ну на виворот шруси не тріщать. Люфти такі, як повинні бути люфти на шрусах у мене. При троганні теж немає в мене ніякого там не вібрації, при розгоні немає ніякої вібрації. Тобто, ну, шруси відпадають. Вот. Следующее, типа опоры или стойка, или пружины тоже отпадают, потому что 2 месяца назад все я новое поставил, поменял. Вот, вот такие вот дела, непонятно. Ну а стук як есть, так и есть. Ну як? Вот я сейчас уже проехал, допустим, вот по такой дороге, по бездорожью, скажем, километров 40. Їздю, дивлюсь собі на рибалку міста на Сіверському Донце, поїду на Сома. От, немає. Знімав я супорт, лівий передній. І там нижній направляючий у мене чуть-чуть ржавий. Я думаю, може це в мене супорт, як-то там прихвачує, або... Ну, колодки сточені равномірно, немає там такого, що крива колодка сточена, щоб супорт іменно тарабанив. От і обращаюсь, може хто в курсі діла, може в кого така була проблема, що непонятний звук, тому що мені кажуть, ну все, раз шруси на місці, стойки на місці, тобто тяги шарові, всі на місці, все хорошо, но остається тільки супорт, тому що вроді би є така проблема в них. Направляющие изнашиваются, вот, появляется в них там выработка, и то есть гремлять супорта. Не знаю, в мене ні разу такого не було, скажем, і там такий вопрос. От. Як уже машину не перебирали, то есть на який я СТО не заїжджав, тобто ніхто не може знайти причину. От. Звук, ще раз там повторюсь, він не постійний. Тобто я там заїду в кочку, покачаюся, тобто, зараз, щоб тучі не застрять, появиться той звук. Потім же ж їду, я можу розвернутися, їхати знову по тих же ж кочках, цього звуку немає. Ну, як-то такі от непонятні в мене дела, так що обращаюсь до вас, если в кого-то есть возможность, там напишіть. Вот, що це в общем може бути. Сейчас ми будемо річку форсировать. Погода, конечно, нас завтра передають вроді би сонечко, нормальну погоду. Собираюсь якби на рибалку з'їздити. Подивимося. Сом вроде бы уже проснулся после нереста, начинаю потихоньку брать. Уже в пацанів на спінінг появлявся. Плюс я дивлюсь, уже на цьому місці, куди я їздив дивитись, пацани ловили. Сом є. Ловили не здорового, но ловили. Вот. А то, короче, такі дела. Так що жду, в общем, ответа. Може кто-то мне там что-то напише. Внятно, понятно. Все.